Шлях компанії «Нібулон» розпочався 30 років тому разом із становленням незалежної України. Тоді нас було 7 однодумців, які вірили в свою справу. Разом ми долали труднощі і невпинно йшли вперед. Не завдяки чиїсь допомозі, а всупереч всьому. Компанія нарощувала потенціал і динамічно розвивалася. Ми завжди працювали прозоро та в рамках закону. Ми відкривали Україну світу. Своєю наполегливістю, впевненістю та високими стандартами роботи ми досягали довіри з боку партнерів. Нам повірили найкраще. Саме «Нібулон» першим в Україні отримав кредит Міжнародного банку реконструкції та розвитку у розмірі 5 мільйонів доларів США на розвиток експорту. Ми невтомно розбудовували аграрну промисловість та цивілізований ринок зерна. Створювали десятки нових підприємств та сотні робочих місць. Вже 2003 року ми почали власне велике будівництво. Зводили унікальний перевантажувальний термінал, який є одним з кращих в Європі. Але «Нібулон» ніколи не стоїть на місці. З 2006 року ми почали активно будувати сучасні елеваторні комплекси в різних областях України. Перший з них був у Полтавській області, філії Решетилівська, потім у Черкаській, Хмельницькій, Житомирській та інших областях. За 30 років своєї діяльності «Нібулон» став провідним експортером зернових та олійних з України. 2009 року «Нібулон» став першою українською компанією, яка постачає зернові до країн Азії та Африки за гуманітарними програмами ООН. Того ж року ми почали досліджувати кращий світовий досвід, щоб оптимізувати внутрішню логістику. Результатом став масштабний інвестиційний проект по відродженню річок Південний Буг та Дніпро як головних транспортних артерій країни. Перший термінал на Дніпрі ми збудували всього за декілька місяців у Черкаській області. Вже скоро, 2010 року, на цей термінал почав курсувати наш перший вантажний флот. Це дало колосальний поштовх до розвитку всієї галузі. Ми відкрили абсолютно новий вектор діяльності суднобудування та повертаємо Україні статус морської держави. Я пишаюсь, що наш завод найсучасніший в країні. Ми будуємо до 10 суден різної складності на рік і маємо найбільший вантажний флот. Ми збудували найбільший самохідний плавкран в історії Незалежної України. Це флагман нашого флоту «Нібулон Макс». Пам'ятаю, як більше 10 тисяч людей відвідали наш завод, щоб на власні очі побачити його спуск і унікальне водне шоу нашого флоту. Завдяки новим можливостям «Нібулон» успішно розбудовує річкову інфраструктуру та відновлює судноплавство. Ми збудували 12 річкових терміналів на Дніпрі та Південному Бузі. Вони оснащені потужними лабораторіями та новітнім обладнанням від кращих світових виробників. Наш сучасний флот вже перевіз більше 25 мільйонів тонн вантажів і розвантажив українські дороги більш ніж як на 1 мільйон вантажів. Власними силами ми фактично рятуємо українські річки від вимирання. Нашою технікою чистимо непрохідні ділянки і підтримуємо глибини, необхідні для судноплавства. «Нібулон» повертає моду на водні пасажирські перевезення. Наші судна ми вперше запустили ще у 2017 році. Відтоді вони стали туристичною візитівкою півдня України. І вже п'ятий рік поспіль наші ракети курсують на регулярних маршрутах Дніпром та Південним Бугом. Ми перевезли більше 120 тисяч пасажирів. Нас обирають, бо це зручно, швидко та безпечно. 30 років ми працюємо в Україні та заради України.
Як соціально відповідальна компанія, Нібулон дбайливо ставиться до навколишнього середовища, підтримує розвиток громад, допомагає освіті, медицині. Останні декілька років ми присвятили системній допомозі медичній галузі у боротьбі з COVID-19. Нашу компанію завжди вирізняє оперативність та ефективність результату. Це і є ключові складові Нібулонівського стандарту. Такі речі нас дійсно надихають, адже наші справи реально змінюють життя українців на краще. Ми пишаємося, що заслужили підтримку українців. В наші ідеї повірили, а наші плани підтримали провідні світові установи. 30 років ми йшли вперед, долаючи перешкоди, освоювали нові напрямки. Ми цілком довіряли стратегії і баченню генерального директора Олексія Вадатурського. Тепер нас уже не 7, а майже 7 тисяч. І ми так само готові йти за ним, щоб разом досягати нових вершин. Нібулон готовий втілювати нові можливості вже сьогодні. Адже це найбільший інвестор в аграрну сферу України. Унікальна зернова інфраструктура. Лідер із одночасного зберігання зерна. Найсучасніший суднобудівно-судноремонтний завод та найбільший флот. Найкраща судноплавна компанія та лідер річкових перевезень в Україні. Провідний експортер. І найцінніше – душа Нібулона. Велика семитисячна родина справжніх майстрів своєї справи. Нібулон. 30 років успіху.